Я стараюся розвивати якось ще й український стендап. Хто такий Тарас Стадницький? Це такі концерти, які трошки змінюють думку про мене, тому що є реально дуже багато людей, які думають, що я в житті Володька, що Танька то моя жінка, що ми живемо там під Тернополем. На яке масло є знижки, те масло і йде. Ми об'їлися вареників, після того зразу пішли купати яму. Минулого тижня в мене там було 4 хвилини чи 5. Це мої діти. Це от ти ж про них розказував. Що доводить, що в Україні ще є свобода слова. Правильно? Інтернет дуже сильно додав роботи комікам. Наша аудиторія вечорами вона не сидить по барах. Вона сидить вдома з дітьми. І на нас нема кому прийти, тому ми мусимо розказувати молодшим людям, як воно живеться нам, постаршим, з нашими проблемами. Є якісь межі, за які ти не можеш виходити в розмові з людьми, з залом. Сьогодні у нас в гостях СЕО УФОП Стадницький Тарас Ярославович. Тарас Стадницький, привіт. Так, привіт. І почну якраз саме з ФОПа. Мені стало цікаво, це вже не вже більше року, я завжди чую про СЕО УФОП. Я зайшов, єдиний реєстр, глянув, чим займається ФОП Стадницький. Так. Там сценарії, створення фільмів, все ок. Але тут є три пункти. Давай. Діяльність страхових агентів і брокерів, інша допоміжна діяльність у сфері страхування та пенсійного забезпечення, інша професійна, наукова та технічна діяльність. Так, чоловіче, тому що в мене діяльність як ФОПа починалася як страхового агента. В 2012 році, здається, 14-му, да, я працював страховим агентом з фінансової грамотності. Mm-hmm. Я не виключаю, що я можу вернутися ще до цієї діяльності, бо вона насправді дуже цікава. І, як на мене, дуже така стратегічно важлива в плані там загальнонаціональному. Тому я спочатку був от ФОП на цих трьох кведах, а вже потім додалися от оці інші кведи. Цікаво, це якщо ринок зараз знову нас відкриється ринок страхування, пенсійного забезпечення. Так, а що значить, він відкритий? Ну, він у нас не регульований законом добре і немає... Так, тому що ти не знаєш, що він регульований насправді. Так, звичайно, воно все є, але ж ми з тобою говорили про це перед початком інтерв'ю. В тому всьому треба розбиратися, а люди розбиратися не хочуть. А є таке там після концертів, концерт закінчився, а зараз я вам хочу запропонувати підписати страховку? Ні, воно так не працює, воно так не працює. Там треба індивідуальний підхід. Так, я завжди питаю людей, які питання у вас є до гостей, я зараз зразу з них і почну. Давай. Так, щоб трошки розкачати, і люди точно знали, що їхнє питання буде задане. Яке масло він додає до крему у «Спартак»? Яке масло? Я людина дуже така, знаєш, раціональна. На яке масло є знижки, те масло і йде. То я собі купую 5-6 пачок, але доброго якогось масла, ну такого ліпшішого. Не спред, а таке більш-менш нормальне. Ідеально то, коли в мене мама час від часу бере в сусідки сметану, з нього збиває масло, закладає, да, закладає в морозилку, і там нам, ми приїжджаємо, вона така, ми порці, ми кажемо, тут домашнє. Прямо як в мене бабця колись так. Так, то якщо є можливість, то я додаю домашнього. Ні, то доброго, але акційного. Чому Володька саме Володька? Не Богдан, не Андрій, не Василь, а Володька? Тому що це питання, напевно, більше не до мене, а до Тетяни, до Таньки моєї напарниці, бо в 2013 році рік цей персонаж був без імені, бо йому не треба було імені. В загальному, якщо дивитися так. А потім він почав появлятися на сцені разом з командою ВІП Тернопіль, і треба до нього було якось звертатися. І зрозуміло, що треба було йому дати якесь ім'я. І от ми сиділи, дивились на нього і розуміли, що то не Тарас. Знаєш, то і ми от почали думати, і Танюха сказала, може Володька? І ми такі, ну окей, Володька. Але тут я завжди додаю, знаєш, як є в задачка з зірочкою. От зірочка – це така зноска, що коли ми давали ім'я цьому персонажу, ніхто не розумів, що в нього буде така історія. Ми грали в КВН, цій людині було потрібне ім'я, назвали Володька, і потім воно вже от розрослося до... Пішло. Як зараз себе почуває україномовний гумористичний ринок? Як на мене, принаймні, то, що я бачу, він досить добре і потужно розвивається. Мені так здається, як мінімум. Тому що почали появлятися в кінотеатрах, почали появлятися українські комедії. Тобто там стосовно якості, стосовно цього всього, це інше питання, але вони почали появлятися. І якщо дивитися навіть на якісь такі трошки, ну я б не сказав, як би це правильно охарактеризувати, от мої думки тихі. Це ж теж комедія. Вона специфічна, але це комедія, яка навіть взяла кілька, мені здається, премій на якихось фестивалях.
І, знову ж таки, стендап, фільми, появляється більше серіалів україномовних, і мені здається, що він розвивається, оцей україномовний гумор, таким добрим темпом. Ми наших гостей не просимо рекламувати інші відео, але обов'язково переходьте в відео Станіслава Тарасенка про українське кіно і чому мої думки тихі, дуже круті. Я знаю відповідь на це питання, мені так принаймні здається, але люди все одно запитують, чи вмієш ти сміятися над собою і своїм життям? Так. Це я дуже люблю навіть робити, тому що я стараюся розвивати якось ще й український стендап. А стендап – це такий вид гумору, коли ти говориш здебільшого про свої якісь переживання або про своє бачення того світу. І в цьому світі я дуже багато себе, так би мовити, обсмію, розглядаю з інших неочікуваних для мене сторін, тому що я як людина дуже далеко не ідеальний, і попадаючи в якісь певні ситуації, я маю якісь свої бачення світу, а вони виявляються кардинально іншими, ніж я їх бачу. Чому Володька досі терпить Таньку? Я би тут додав, чи будуть ваші стосунки якось розвиватись далі? Боже, хлопець, скільки років? В нас бувало кілька таких моментів, коли ми йшли з Танюхою по вулиці, до нас підходили люди, і до Таньки казав, ну що ж ти його так б'єш? Ну то так не можна, ну то він же ж нормальний, нормальний. Да, і коли ти стараєшся пояснити, що це по сценарії, то так режисер каже, люди кажуть, та не бий вже його так сильно. А стосовно стосунків, я дивлюся навіть по різних сезонах, знаєш, я бачу, як в Володьки сивіє борода. Тому що на початку я ще був такий чорнобородий, а потім з кожним сезоном нам все більше сивини. От, і якось ми над тим не сильно задумувалися, знаєш, щоб якось, як ти кажеш, розвинути їхні стосунки. От вони в такому підвішеному стані, і їм, напевно, так добре. Угу. Володька може додати собі Волинський і бути Володька Волинський. Пропонували якісь? А ти, до речі, знаєш, що жителі Володимир Волинська? Це звідти і написали. От, що вони дуже сильно... В якийсь час, принаймні, коли я там грав в КВН, вони були дуже проти оцього додавання Волинський. Тому що, казали, що в радянські часи було це місто в Росії, Володимир, і щоб їх якось там не путати, додали, мені здається, Володимир Волинський. І от якось йшла якась певний час, принаймні, наскільки зараз, я знаю. Я зараз хочу забрати якраз, щоб знову був просто Володимир. Щоб був просто Володимир. Так, повернути історичну назву. Якраз питання, про яке ми говорили до інтерв'ю. Давай. Як йому працюється в кварталівських проєктах? Мені працюється дуже добре, тому що ти ж на початку сказав, що я SEO в ФОП Тарас Стадницький. У мене є якась там певна зайнятість, я її, здається, роблю добре. І хоча з кожним роком якось так менше стає співпраці з кварталом, тому що ну, Танька і Володька вже помаленьку себе вичерпують, знаєш, ми не граємо в лізі сміху, тому такої зайнятості з кожним роком все менше і менше. Може, будуть якісь нові проекти, але то хіба в майбутньому. Хто такий Володька, мене, напевно, знає дуже багато людей. Не скажу, що всі, от макетовий оператор не знає, хто такий Володька, та, але знає дуже багато людей. А хто такий Тарас Стадницький? Батько. Чоловік, сценарист, ну і займається якийсь в життю, старається між цим всім, знаєш, знайти якийсь правильний баланс. І до того часу ще не знайшов, мені так здається. І, напевно, не знайде. Тому що воно все міняється, знаєш. Воно все в тому світі дуже мінливе. Ти відчуваєш себе заручником образу? Частково так. Воно зараз в стендапі допомагає чи навпаки заважає? Якось на стендап приходять люди, які знають мене вже як Тараса Стадницького. Принаймні, мені так здається. Хоча я робив такий невеличкий стендап-тур містечками Західної України. Та, там у нас було 5 містечок. От, і приходили люди, які міняли свою думку, тому що багато йшло на Володьку. Я навіть на початку концерту питав, хто прийшов на Володьку. Там частина людей аплодувала, я казав, на жаль, його не буде, сьогодні буде Тарас Стадницький. От, і це такі концерти, які трошки змінюють думку про мене, тому що є реально дуже багато людей, які думають, що я в житті Володька, що Танька, то моя жінка, що ми живемо там під Тернополем. От, а сам стендап дозволяє розвінчати той міф і показати мене з якоїсь іншої сторони. От з якоїсь іншої сторони. Ми коли минулого тижня так випадково зустрілися, почали говорити про інтерв'ю, і треба сказати, ну мої їхати до мами, там з бульбою допомогти. Та я отак от сиджу, так знайомим розказую, Стадницьким буде, але поїхав до мами, там з бульбою допомогти, і мені так дивиться. Телебачення, VIP, концерти. На що йому бульбу що її купити не може? Що мамі не може бульбу купити? На що йому ті городи? То, чоловіче, питання глибоко філософське. Я вже над тим дуже давно справді думаю, що купівля бульби – то одне. Але самі процеси, вони працюють як тімбілдинг.
Розумієш, у нас нема вже стільки там городів і тих полів, щоб над цим сильно дуже ну, змучуватися, але от ми поїхали з братом туди. Да? Ми там, по-перше, ми там об'їлися вареників. А після того, розумієш, ми об'їлися вареників, після того зразу пішли купати яму, бо в нас є нормальні села і господарки, де є така великий льох або пивниця. А ми для того, щоб бульба перезимувала, ми викопуємо яму і там. Бульбу звантажуємо, накриваємо соломою, потім землею, потім листям, воно все перезимовує, весною то все. Тобто це цілий процес. І я зірвав собі шлунок, тому що я об'ївся вареники, після цього пішов робити роботу, наступного разу, наступного дня я от лежав цілий день, мене болів шлунок. Але ми поїхали з братом, тобто є дорога туди. Ми з братом поговорили, там з мамою посиділи, поговорили. Закопали, посиділи, щось поговорили, знаєш, тобто це такий навіть важливий не сам процес чогось робіння, як оцей процес комунікації. То тімбілдинг. Деякі люди виїжджають в Карпати, щоб напитися, разом там, знаєш, зблизитися. А ми, оскільки ми не так часто можемо це зробити, бо не так часто можемо просто приїхати. А як є робота, то ти ніби мусиш приїхати. І от оце змушування, знаєш, як кажуть, що здебільшого родина збирається або на весілля, або на похорони. Бо вже треба. Бо вже треба. Оці такі моменти, вони от змушують, і це мені здається, що добре. Є, бо я до бабці такі їжу, треба щось скосити, поколоти, зробити, то я точно вже туди поїду. Розумієш, кажу, не так важлива ця робота, як той процес, що добре. Ти зробив. Родичі зараз трошечки обережніше поводяться, щоб не стати героями стендапу? Чи нормально ставляться до всього? Так, цей стендап, він не є якийсь телевізійний чи загальнонаціональний, знаєш. Я здебільшого розказую про себе і про найближчих родичів. Там жінка, діти. Тому, є там якась певна категорія людей, але я стараюся так зробити, щоб їх в своїх стендапах не образити. Мені сподобався один недавно момент. Я сидів в львівській кафешці і вже йшов кудись, і збоку сидів пан. І каже, ой, ви знаєте, я хотів би вам подякувати за вашу творчість. Я кажу, нема за що. Він каже, і мені, ви знаєте, дуже сподобалося, у вас колись була така пісня про свідків Єгови. Я кажу, сумка через плече. Так, мені дуже приємно, кажу, що ви аж так глибоко знаєте мою творчість. І далі той пан продовжує, знаєте, тому що я сам свідок Єгови. А та пісня така, що вона з одної сторони весела, з другої сторони вона не ображає нас ні з якої сторони. Тому от я якось так стараюся так само і в стендапі, знаєш, щоб воно було і смішно, і з другої сторони, щоб було необразливо, і крім того, щоб ще несло якийсь зміст за собою. Стендап не телевізійний, тому єдине місце, де ми його можемо знайти, фактично, це Ютуб, десь якісь соцмережі. Я знайшов виступ 4 роки тому, і всі останні вже почалися, це останній рік, так? Що було в цьому проміжку? Не було взагалі стендапу, не вірив в нього, чи десь просто писалося в шуфляду? Я не сильно мав часу ним займатися, тому що були якісь зйомки, в нас було багато гастролей, знаєш, а стендап, він потребує постійного перебування в темі. Ти маєш постійно щось творити, викидати, вирізати, переробляти, а на то не завжди був час. А от минулий рік, коли навіть півтора роки тому, коли почався коронавірус, коли оці всі речі, гастролі, концерти, вони стали дуже і дуже вибірковими, дуже відбуватися стали рідко. Відповідно, в мене був час, щоб трошки більше присвятити оцьому всьому. Ні, десь майже рік тому ти казав, що в тиждень намагаєшся писати 10 хвилин. Виходить писати 10 хвилин виступу в тиждень? Не завжди. От минулого тижня в мене там було 4 хвилини чи 5. Але ти ніколи не вгадаєш, скільки з тих 5 хвилин піде. Потім в якийсь, знаєш, в більший кусок. Може піти всі 5, а може не піти нічого. Для того в нас є такі своєрідні перевірки матеріалу, коли ти приходиш, видаєш те, що ти написав, дивишся, що глядачі сміються, і ти оце треба переробити, оце треба викинути, бо воно. Ну, от в мене, скажімо, мені дуже подобався кусок, як я переоформляв бабин пай на себе, знаєш. Але це мені було смішно. А в людей, які про це слухають, в них немає ніякої, нема такого досвіду. Відповідно, воно в них так постільки. Тому я розумію, що це такий мій особистий, який смішить мене і людей, які, можливо, з тим стикалися. Я в Ньюсрумі спитав, чи є якісь питання до Стадницького. Такі, та немає. Окей, а хто його слухає? Та ніхто. Я такі, скільки вам років? 19, 20, 20. Він каже, пройде 15 років, ви ще будете його дивитися і вчитися, потім як поводитися. В них свої якісь, знаєш, вже герої, в них і подкасти, тобто це інша. Бабин пай актуальний буде, коли вам буде 38 років, так що все буде нормально.
Зараз тебе можна більше назвати саме стендапером, саме в цьому напрямку? Та ні, я от думаю про те, що стендаперами, мені так здається, можна називати людей, які от тільки цим і живуть. І от весь час вони в стендапі. А я знову ж таки, там, є час, я ним займаюся. Нема часу, я його якісь моменти відкидаю на потім. Або, як зараз модно казати, просто сумки ставлю на паузу, знаєш. От, я сьогодні просто дивився інтерв'ю тої панянки, яка знімалася в кліпі з Хлевнюком. Ну, там вже ж є модель, яка знімалася в кліпі «Імперії впадуть». Напевно. І потім вона розказала, що в них були з Хлевнюком стосунки, і там якісь, що вона розводила сім'ю, а потім виявляється, що Хлевнюк розведений вже був майже рік. Коротше, і там оця фраза, я теж не знаю, але я, от, знаєш, як клікбейт зайшов, такий залип, такий, о, що там відбувається, я взагалі нічого не знаю. І там кажуть, що тепер можна ставити стосунки на паузу. От, я так само зі стендапом, час від часу ставлю його на паузу. А, напевно, тими трушними стендапами, стендаперами можна назвати людей, які от тільки цим і живуть. Так. Майбутнє гумору за стендапом у нас? Ну, якась частина, напевно, точно. Принаймні, мені так здається. Ну, тому що, якщо так дивитися, після того, як Зеленський пішов квартал, пішов вниз, дізель-шоу теж все опускається, всі більше йдуть стендап. Навіть поява у Львові, ще один стендап-клуб там з'являється. Та у Львові, мені здається, 5 чи 6 стендап-клубів. Це добре, тому що я, знаєш, я за будь-які прояви україномовного контенту і взагалі будь-які прояви якихось україномовних культурних течій. Тому що я впевнений, що якщо не буде цієї от цього сектору україномовного, люди, які хочуть це слухати, вони його все одно знайдуть, і здебільшого це якийсь російськомовний напрямок. Бо англомовного люди слухають мало, бо ну, через незнання англійської мови. Тому ліпше то завойовувати україномовним контентом. Коли ти стартував зі стендапу, в тебе було якесь таке, от я хочу писати і говорити саме про це, я не буду там політику зачіпати, бо я її не розбираюся, та? Я не хочу піднімати якісь важкі соціальні питання, тільки про своє життя. Я стараюся говорити про те, що, от, ну, що мене болить, або до чого в мене на даний період є якась цікавість, знаєш. Оскільки там минулий рік цілий я провів вдома, жінка, діти, онлайн-навчання, в мене були якісь такі штуки. Потім я десь там з'являються різні новини, знаєш, і я от дивлюся, от, там, мовно кажучи, в Туреччині, не знаю, чи ти чув, була новина, що в Туреччині чувак загубився в горах. І по нього відрядили пошукову групу, і він до неї доєднався, і вони всі ходили його шукали. Якийсь там час, поки він не сказав, що ви робите, шукаємо чувака. Так я і є той чувак. І я думаю, ну от цю новину, от, є якісь новини, які потішають, є якісь там речі, умовно кажучи, якісь глобальні, які от, актуальні весь час, знаєш. Воно дуже по-різному, нема такого, що є якісь теми, про які я не буду жартувати. До тем ми ще вернемося. Чи ти чув паліндрома, чи може знаєш я? Так, чув. У нас він давав нам інтерв'ю, та обов'язково подивіться, дуже цікаво. І він говорить про те, що десь тут буде. Так, десь тут. Ось, і він говорить про те, що він рефлексує, він вивчає себе. Чи можна говорити, що твій стендап – це десь теж рефлексія на своє життя, на свої проблеми і вивчання себе в побуті? Так, воно так і є. Крім того, ти ще й не завжди можеш, ну, знаєш, є якісь межі, за які ти не можеш виходити в розмові з людьми, з залом. От і час від часу треба то пробивати і експериментувати. Принаймні, от я для себе це визначаю. Які ці межі, за які ти не хочеш виходити? Є, ну, от є, скажімо, релігія, так? Це така дуже, ну, навіть на Західній Україні, це така дуже, я б не сказав важка тема, але вона специфічна, тому що ну, про неї пожартувати теж треба вміти. Якось так, щоб як про свідків Єгови в пісні, знаєш, щоб воно було і смішно, і необразливо. От. Тому, це, скажімо, це одна з тем. Нічого? Ні, ну, це одна з якихось таких тем, знаєш. Але з іншої сторони, треба зрозуміти, чи варто, чи, як казала моя бабця, чи виплатиться шкіра за виправу. Тобто, чи воно вартує того, щоб туди йти, якщо тебе це не сильно болить. Десь, ну, сьогодні вийшло інтерв'ю Тимошенка, та, стендапера в Києві. Так, я теж читав. Де він говорив про те, що він жартує тільки там, де був учасником. Умовно, він про Майдан жартує, тому що він був учасником Майдану, про війну не буде жартувати, бо він не знає наперше, як іде ця межа. Власне. Ти так само підходиш до цих? Я так, ну, воно мені здається, що по-іншому стендап не працює. Я як приклад розказую той
невеличкий кусок. От в мене є дві дитини, да? І вона з дітей підходить і каже: тато, а що таке? І далі каже: матюк. І я про це можу розказати, бо, ну, такий момент або був, або може бути в моєму житті. І я як батько знаю, як я приблизно можу на це зреагувати. І я не можу розказувати, що я в барі підкатував до якоїсь тілки, бо я, блін, ну, я навіть, бо я не пам'ятаю, коли це було. Це, ну, це було років 10, напевно, тому, коли я реально підкатував до когось в барі. І це буде від мене дуже неприродно звучати. І я там можу придумати смішного, але воно буде, знаєш, як я розказую про якогось свого друга, умовно кажучи, уявного. А тут я розказую про себе і про свою реакцію. Mm. І воно насправді дуже, глядач дуже це все відчуває, принаймні мені так здається. Ти реагуєш, коли виходять стендапери 18-20 років, і в них одні ті самі теми. Мацав, там, підкатував, секс, проституція, більше нічого. І їх сказав: вау, який крутий життєвий досвід людини, треба його слухати. Не зачіпає? Так якщо в нього є своя аудиторія, то це добре, я вважаю, по-перше. А по-друге, ну, може в нього щось зміниться, може для нього в цей момент оце цікаво. Ти розумієш, що людина, напевно, мусить знайти свій шлях, а його, оці пошуки, вони не бувають також, ти став на нього і ти кажеш: от, оце він. Тому що я, як, в мене там є, умовно кажучи, років 15 досвіду в гуморі. Але в стендапі, от такому чистому, напевно, не так вже й багато досвіду. І я теж якийсь час метався. Я розказував про одне, про друге, про третє. А потім я якось знайшов і далі шукаю той матеріал. Дивись, мені здається, що важливо розказувати про те, що цікаво тобі, і водночас якимось чином переплітається з аудиторією. Питання, яке нам теж в ньюсрумі помогли скласти, та сказали, що ти колись розказував, що ти проти, щоб гумор став менше вартісним, ми сміялися. Ну, типу, українці хохли, українці такі сякі, українські ці погані. В принципі, в стендапі в тебе того нема, це є один образ. Але паралельно люди знають Володьку, який от такий от трохи забитий селюк деколи, та ось. Чи не виникає тут дисонансу, що ти за якісний гумор, але є паралельно. Чоловіче, в мене в стендапі є такий цікавий кусок. Коли я розказую про свою маму і про те, що я її стараюсь підтримати, є така притча, що, знаєш, на одному і тому самому полі муха знайде мед, а бджола знайде гамно. Залежно, хто що шукає. От, і знову ж таки, в тому ж самому танці Володці, залежно, хто що шукає. Майже в кожній серії, не в кожній, добре, через серію, там є питання, Танька каже: Володька, за що я тебе люблю? І він знаходить причину, за що вона його любить. Розумієш, крім того, в нас, мені здається, нема серій, які би закінчувалися тим, що він зробив щось погане, і воно вийшло на добре. Тобто кожна серія несе в собі якийсь такий мінімальний повчальний момент. Ну що, якщо ти починаєш щось хренове, воно не може закінчитися добре. І в будь-якому випадку злочин і кара колись себе знайдуть. І крім того, ну, знаєш, мені здається, що знову ж таки. В дуже багатьох моментах можна знайти дуже багато позитивів в тому Володці. І коли, як ти кажеш, хтось каже, що це такий меншовартісний гумор, хочу звернутися до всіх. От поїдьте в село вечором в п'ятницю, і ви знайдете в кожному селі 2-3 таких Володьки. Які не виходять з машини. Ну, знову ж таки, це такий зібраний образ, і мені здається, що він навіть трохи добріший, ніж добріший. І да, він трошки гіперболізований, але це люди, які от живуть. Це не щось з неба, знаєш? Угу. Я хотів це питання задати останнім, але враховуєш, що ти згадав про бджолу, я його зараз. Так, давай. Ти відчуваєш себе бджолою, яка лежить в тюрмі і дивиться на зорі? Ну, я стараюся бути такою бджолою, не завжди вдається, да? це кусок з мого стендапу, правильно? Так. Ти перепитуєш, якби не сам писав, так? Я не знаю просто до чого, можливо, ще так, в когось десь є. Стендап якраз. Там, де якраз притчі з мамою, як мама зрозуміла, що і як. Що і як треба робити. Ось, ти кажеш, що ти не жартуєш про політику, бо, ну, в принципі, ти в ній не розбираєшся. Так ні, я час від часу про неї жартую, так, але... Так, ну так, з боку, так? Взагалі, суспільство у нас травмоване політикою, так от. І гумор в тому числі. Тому що навіть велике дізель-шоу спускається тепер до політики. Мені важко про це говорити, тому що я маю дуже маленький зріз якогось суспільства, знаєш? Тобто я знаю якусь певну тільки кількість людей, які оточують мене. Я не маю якогось великого соціологічного опитування. Чесно кажучи, я не сильно навіть дивлюся,
якийсь контент, отакий, от, як ти кажеш, гумористичний дізель, що от сьогодні я дивився фінал Ліги сміху. Там, да, вибірково, подивитися, що зараз актуальне, чим воно зараз живе. А так, я не сильно дивлюся, по-перше, бо не дуже маю час, а по-друге, я не сильно говорю з людьми на цю тему. Тому мені дуже важко щось про це сказати. У мене небагато політичних питань, всього 3, ще 2 буде. Наступне 1000 гривень за вакцинацію. Перше, чи отримаєш ти 1000 гривень? То я вакцинований давно. Як ти ставишся до таких ініціатив? Бо по факту ця ініціатива передбачає, що кошти підуть якраз в ту сферу, яка постраждала найбільше під час карантину. І умовно можна буде купити квиток з 100 тисячі на виступ Тараса Славницького. Та, або на ВІП Тернопіль так само. Та. Я... Не можна сказати, що ну, я якось до того нейтрально ставлюся, знаєш. Ну, тому що я не знаю, як воно буде реалізовано, по-перше. Ніхто ще не знає. От, ніхто ще не знає. Тому не можу якоїсь однозначної своєї думки сказати. Я просто знаю, знаєш, мене дуже пре. Я не диванний експерт, але мене дуже пре думка от диванних експертів, знаєш, коли особливо там в Австралії горять ліси. І всі такі, боже, то треба б їм якось допомогти, ті бідні австралійці, бачили ту фотку коали. Починається повінь на Закарпатті, о, ті придурки вирубали ліс, так їм і треба, звісно. От оце, знаєш, тобто, там легше щось підказати, тому що там не треба нічого робити. Так само і тут, я не можу якось однозначно сказати, хоча я вже думок експертів начитався в інтернеті дуже багато. 30 жовтня, якщо не помиляюсь, появилися фотографії зі зйомок «Що, де, коли». Так. І я так просто переглянув, появилися тут раз, знайоме обличчя. Знайоме обличчя – це на той час віце-прем'єр-міністр України з питань реінтеграції, а зараз міністр оборони Резніков. Не знаю, спілкувались, не спілкувались, які враження від цієї людини? Бо стояли поруч там в пів метра. Ми з ним перекинулися кількома фразами. Я просто знаю його заочно. Ми буквально там щось скажу, отак от перекинулися кількома фразами. І я досить випадково попав на цей захід. Я був в Києві, і Сашко Андросов – це… Організатор. Навіть не організатор, а, напевно, людина, яка живе тим, щоб це… Ідейний натхненник на території України. Так, от, який живе цією грою. От він сказав, Тарас, так приїдь, попадеш на зйомки. І я от приїхав і попав. Я там із Резніковим трошки поспілкувався, із Андрієм Шевченком, який, напевно, вже тепер експосол, да? Значить, він посол, але він експолітик точно. Чи так, зараз посол? І, ну, така цікава в нас вийшла обстанівочка і атмосфера. Угу. А чи відчуваєш ти розрив поколінь, коли на стендапі? Якийсь, що ти заходиш тільки в категорії 30+, молодь не розуміє цього всього, дві дитини, там, умовно, сімейні відносини. З одної сторони, так. З другої сторони, я вже був на кількох таких комерційних заходах, а там якраз сидять люди з дітьми, які вже трошки пропрацювали, знаєш, і в них якраз оцей матеріал, який я розказую, прям попадає дуже точно. Там я розказував про дітей, потім вийшла якась панянка і каже, да, це мої діти, це, от ти ж про них розказував. Я навіть на якомусь стендапі своєму жартував, що ми, от, знаєш, ми таке, якщо брати по стендапу, ми дуже цікаве покоління. От, мені здається, я, там Максим Кравець, це старші такі стендап-коміки, тому що наша аудиторія, вечорами вона не сидить по барах. Вона сидить вдома з дітьми. І на нас нема кому прийти, тому ми мусимо розказувати молодшим людям, як воно живеться нам, постаршим, з нашими проблемами. От і кажуть, що гумор має нести просвітницьку мету. Чи коли пишеш стендапи, так оце от може не просвітницьку мету нести, це треба викинути для аудиторії, це обов'язково. А ти ніколи не знаєш, як люди інтерпретують той чи інший жарт. Знаєш? Може для когось воно буде просвітницьким. Так як от оця бджола, яка лежить в тюрмі і дивиться в вікно. Воно ж теж прийшло десь там потім, знаєш. Угу. Є думка, можливо, така закрадаюча, коли ти розказуєш про свою сім'ю, що для молодого покоління ти стаєш рольовою моделлю. Як поводитись? Бо вони не знають. Не я бачу. Розказую, знаєш, якісь... Ну от, мені здається, що стендап прикольний тоді, коли людина... Або коли стендап розказує, вона така, о! От я б на його місці, я був на його місці, коли вона знаходить от якісь такі мостики, або коли вона думає, що як би я поступив на його місці, і цікаво, як він з цієї ситуації вийшла, чи викрутився. От. Тому мені здається, що людина не
не я стаю рольовою моделлю для людини, а людина просто дивиться збоку і робить свої висновки, да, співставляє якось. Угу. Коли український стендап доросте до мільйонних проєктів на ТВ? Бог його знає. Незрозуміло, чи він доросте. Але то, що він росте, то, що він розвивається, і то, що стендапери, які займаються той же самий Антон Тимошенко, да, Наталка Гаріпова і ще кілька людей, які ним займаються цілеспрямовано вже декілька років, і вони бачать вже вихлоп, от в цьому, напевно, найбільший позитив, що він рухається. Я читав думку, що взагалі не треба стендапу ніякого ТВ, бо ми отримаємо багато цензури, фільтрування, це можна, це не можна, у нас аудиторія 40+, у нас аудиторія 30+, і почнеться розкидання, і нічого з того не вийде. Ми маємо модель американську, знаєш, це коли, умовно кажучи, стендапер, відомий вже, який має якусь певну славу, досвід і можливість, він пише концерт, з цим концертом він їздить по країні, от є такий, я боюсь неправильно сказати, бо в мене з англійською проблема, є такий британський комік, хоча мені здається, він родом чи з Шотландії, чи з Ірландії, Дара О'Брін. І я десь читав, що він за рік мав 192 концерти. Відкатав програму. Тобто кожних два дні в нього був десь концерт, знаєш. От, вони пишуть програму, вони їздять з цією програмою, потім вони цю програму записують і продають на якісь мільйонів, продають і 10 років сидить, нічого не робить, пише і продають на якийсь канал. Я не впевнений, що в нас можливий такий варіант, але тобто схема вже напрацьована є. Не треба придумувати колесо. Можна зробити якусь свою адаптацію, але я думаю, що такий варіант можливий. Скільки триває твій концерт? Мій концерт триває приблизно годину 20. Це серйозно? Ну, я думаю, що в мене вже є новий написаний концерт. Ну, тому що рік пройшов, матеріал помаленьку збирається, трошки підчищається, робиться якось. Будеш, знаєш, пробувати знімати, хоча б виставити на YouTube, як умовно той же Тимошенко виставив поза політикою і там зараз набирає переглядів? Я не знаю, чи я до того ще морально доріс, знаєш, тому що в людини завжди є особливо, ну, я говорю про себе, да? Якісь, що от це можна би краще було зробити, от тут може той кусок він не сильно смішний, а може то так, а може то так. В мене є куски з мого стендапу на каналі в Ютубі Черепаха, да, це Львів Сіті стендап, і на тому каналі можна так само подивитися якісь певні куски, але цілого концерту такого то ще нема. Там навіть, я скажу більше, там є куски, там умовно рік тому, і що є зараз, де там кусочок збільшився, він вичистився, є реакція на те, що люди казали, і щось додали, щось забралося. Ну це, кажу, це постійна робота, знаєш, тобто ти стараєшся досконалювати, потім якщо не виходить, викидаєш той кусок, стараєшся написати щось нове. Ти сам все пишеш, чи хтось допомагає добивати? Мо, на Лупушанським їздили, він там організовувався, може він допомагає добивати? Ми час від часу допомагаємо добивати, але в мене є кум Сергій Сидорчук. От, це мій співкомандник з Набли, це мій старий... Не футболіст київського «Динамо». Так, старий давній колега, і ми з ним, бувають моменти, коли ми з ним заводимо дітей в школу, наші діти вчаться разом в школі, і годину гуляємо. І бувають моменти, коли ми з ним якісь щось накидаємо смішне. Знаєш, тому що от оцей гумористичний, як би це правильно сказати, кажуть, що гумор і кавен – це як наркотик, знаєш, не можна просто його сказати, що все, викинув життя і все. От він ще десь живе. І йому цікаво там щось понакидати, і мені цікаво деколи. От, і от, в нас був, в мене є такий кусок, що 38 років – то такий відповідальний час, коли ти починаєш, знаєш, ставитися відповідально до планети, коли ти починаєш сортувати сміття. Там пластик тут, папір тут, друзі, які позичили гроші і не віддали тут, знаєш. От, і от ми оце придумали разом, він каже, блін, от це мені дуже подобається. Воно таке, знаєш, воно вже так з того віку, в якому ми є, воно от правильно звучить. Ми з ним поржали, він каже, от мені здається, це один з наших таких жартів, що от має право на життя досить довге. Найбільш часте питання від людей, як пишеться стендап, як це відбувається, чи люди писали, він сідає кудись в кімнаті і там сидить, там 2-3-4 години пише, він протягом дня накидує щось, потім з кимось це все збирає в блокнотику. Дуже по-різному. От дуже по-різному. Буває, що от ти їдеш в трамвай, стався якийсь момент, і ти такий, о, це прикольна тема, можна було її зачепитися, зачіпаєшся там. Буває, що ти десь на ходу йдеш, щось собі придумав, о, сів, записав, потім ходиш його якось розкручуєш, добиваєш, знаєш.
От, але найгірше, що може бути, то коли людина думає, що от до неї прийде натхнення, і вона в якийсь момент напише щось геніальне. Мені здається, що такого не буває. Треба просто сідати і писати. Тільки про Авакова пишеться з натхненням. Але це так моє внутрішнє. Я тільки так зразу писав для когось стендапи. Чи були якісь замовлення, от напишу? Ні, не було. Воно дуже індивідуальне, знаєш. Ти можеш, напевно, пробувати з кимось добивати чиєсь, коли в когось є якась смішна ситуація, а ти можеш якось її, як в нас кажуть, розкручувати, попробувати і добити. Але, знову ж таки, воно має звучати органічно від, ну, для цієї людини, з якою ти разом ти щось стараєшся добити. Ти заробляєш більше як стендапер чи як сценарист? Ні, як стендапер не дуже багато, але кажу, вже було кілька таких комерційних виступів на корпоративах, і я думаю, що це може бути одне з джерел доходу. Один з виступів був, я не пам'ятаю, який концерт, вони просто сказали, скільки вас там кілька виступало, скільки вам заплатили. Угу. Сказали 3000 гривень за виступ. Там виступ був в районі 20 хвилин. Це відповідально, відповідає десь чи ні? Можливо, але я думаю, що це ні. Забагато чи замало? Що це замало. А скільки десь з одного виступу виходить? Якщо вечірка така стендаперів? Воно дуже по-різному. Там для кожної вечірки є якісь свої тарифи, але мені добре, що я цим не займаюся. У нас є Ірина Войтюк, не Войтюк, Войтович. Я вже отримую піндюхів за те, що я неправильно називаю. Ну, у нас є Ірина Войтович, яка... Тойвович, ти знаєш, про кого я говорю. От, можна вирізати це, як я сказав, Ірина Войтюк? Просто в мене Аркадій Войтюк і Ірина, вони якось так зліпились докупи, вийшла Ірина Войтюк. От, вона в нас людина, яка займається Львів-Сіті стендап-клубом, і от якщо по якихось таких комерційних виступах, це питання до неї. От ви зараз їдете в Чернівці, там квитки від 150 до 300 гривень, так? Так. Ось ви самі все організовуєте, чи там якісь організатори вам просто грати? Там є хлопчина, це наш давній знайомий з команди Торнадо Люкс, колись була така команда. Торнадо Люкс, Берегомет. Так, Берегомет, Ігор Данилків, от він займається... Я теж ріс на вашому гуморі. Він займається організацією в Чернівцях. Угу. Він працює як організатор, вже, до речі, дуже давно. Одне з найпопулярніших питань в Дудя до стендаперів. Скільки ти береш за концерт? Зараз я, оскільки я стендапер починаючий, то в мене немає якогось гонорару. То ми зараз просто їздимо здебільшого з такою, по заробітках, це більш просвітницька мета, показати людям, що є такий вид гумору як стендап, і що я, Тарас Тарницький, ним займаюся і можу розказати про себе щось смішне. Ти зараз проїхав по містечках, так? Так. Львівщини, та скільки відсотків матеріалу ти викинув або перезаписав, бо людям не заходить? Ніскільки. Тобто все заходить? Воно заходить по-різному в різних містах. Але нема такого прям провального якогось блоку, де люди би просто сиділи і мовчали. Нема. Квартал робить та виступи там стендапері, в них є невеличкі. Тебе там за 6 хвилин було? Так. Та 6 хвилин. Після того появились там запрошення з повноцінними якимись концертами. Давай приїдь, зроби концерт. Ні. Дає це щось якось. Нема такого, але це теж свій досвід. Тому що, знаєш, ти пишеш матеріал і ти не знаєш, може він смішний тут, на Західній Україні. Це так само, як гумор будь-який, як КВН. Доки ти не поїдеш і не зіграєш там в Харкові, як колись ми були там Слобожанська ліга сміху чи Слобожанська ліга КВН. От. Доки ти не поїдеш там, не зіграєш, ти не знаєш, чи ти смішний всюди, чи просто знаєш, як би це правильно сказати, тільки на Західній Україні. Точково. Бо бувають такі моменти, коли ти говориш про ремонт Городоцької, це смішно у Львові, але це в Дрогобичі чи в Бродах воно не смішно. Прогучи є Володимир Велико, здається. Насправді гумор це саме суб'єктивне. От Микита нікого не знає. У нас з гумористів згадав, що є класика Бенні Хіл, і то, бо просто класика, всі про це знають. Так це добре, тому що в людини є якісь свої вподобання, і ти не можеш насильно людині щось нав'язати. Крім того, в сучасному світі, де в тебе є купа Ютубу, купа подкастів, купа різних каналів, які ти можеш собі подивитися. В Росії, в Білорусі стендап став опозиційним фактично до влади. Там можна піднімати ті теми, які ніде не можна інше піднімати. Що доводить, що в Україні ще є свобода слова. Правильно? Як добре сказав, на цьому хочеться поставити крапку і чекати, поки квартал виріже і це. Так подивись стендап того ж самого Тимошенка. В нього там купа і про Зеленського, і про Порошенка. От. Але так
Поки про це так само в останній лізі сміху жартували, про того ж самого і Порошенка, і Зеленського. І мені здається, що це правильно, що є можливість про це пожартувати. З іншої сторони, дуже важко, знаєш, взагалі, мені здається, що інтернет дуже сильно додав роботи комікам. Тому що як тільки щось стається в нас в державі чи в світі, за три дня Фейсбук це так, ну особисто в мене сторінка, так перелопачує, що потім знайти якусь таку щілинку, щоб про це оригінально пожартувати так, як це ще не було, ну насправді дуже важко. От, і це от ще одне, які питання були для тебе, там якийсь блок був на початку, так понакидали. Вони говорять про те, що от, ви мали паліндрома, який вас про інтелектуальну музику говорив, чи є в нас інтелектуальний гумор, складний, такий більше іронії, сарказму? І чи не хочеш ти піти в цю нішу? Бо все-таки в тебе ж теж ніша побутова, там, де всі впізнавашки, і деколи теж Інстаграм і Тік-Ток пробиває весь виступ стендапу наперед, просто гірше оформлений. Щось таке складне соціальне піти, яке буде зрозуміло всім. Так, напевно, ти питаєш конкретно про мене, так? Да? Напевно, людина має до того дорости. Ну що, от, бо якщо мені ця тема не цікава, а нав'язана десь, знаєш, от ти сказав, давай попробую інтелектуальний якийсь стендап. Я от тільки через те, що от ти про це сказав, я думаю, що паліндром, от, він це робить, тому що йому це болить, і йому це цікаво, і через то він оцим горить. Я думаю, що якщо, напевно, мені ця тема буде така цікава, і от вона мені буде актуальна настільки, що про неї захочеться писати, то та. Але, ну, от, давай ми з тобою, знаєш, я закінчив факультет прикладної математики, і ми на початку будь-якого курсу, ми казали означення. Тобто ми чітко визначали, про що ми говоримо, що таке інтелектуальний стендап. Це складно, в кожного своє. Для мене це, коли беруться якісь теми непопулярні, які не є, от, що ти бачиш... Добре, непопулярна тема, давай. Майдан, війна, церква. Ну, ні. Ну, не в контексті обсміяти, обгадано, обізвати, а в контексті проговорити, прожартувати. Ну, а як ти будеш про це жартувати? Ну, от, добре. Ну, про Майдан є в того ж Тимошенко. Я так само, я до Майдану був, там, умовно кажучи, дотичний тільки частково. Я не був там, коли от були оці всі найстрашніші події, та? Я не маю морального права про це жартувати. Ну, я для себе так вважаю. Тому, напевно, ти маєш право про це жартувати, і воно тебе болить, коли ти це пережив, або пройшов, або маєш якихось таких знайомих, ну, про яких ти можеш про це розказати. А це не ті теми, напевно, які, ну, не знаю, якось мені здається, що про них пожартувати, це, ну, дуже складно. Щоб це зробити і правильно, і якось, ну, не знаю. Питання буде зараз. Ні, давай, давай ми визначимо інтелектуальний. Тобто це, ну про кого більше там? Про ряди Фур'є жартувати, ну от оце інтелектуально, так? Да? Про Арістотеля. Щось про... От, розумієш, тобто це говориться якийсь інтелектуальний гумор. Знаєш, то як замовник приходить і каже, зробіть мені щось красиве, ага. А конкретніше. Ну, є такий ролик, сім прямих ліній чорного кольору, щоб дві були перпендикулярні, дві зелені, одна червона. Ну, от це приблизно так, знаєш, воно... Це таке питання, яке Сас, улюблений блогер і оглядар всіх українських гумористів, та він завжди говорить, що українські гумористи не вміють жартувати ні про що більше, ніж про алкоголь, секс, проституцію, тупих дружин. Та? Угу. Наскільки це відповідає дійсності, це раз. І по-друге, в тебе ж є про секс, про проституцію, про дружину, одруження, булінг. Ось. Як каже Ігор Валерійович, це вирвано з контексту. Знаєш, ну, крім того, в мене ще є про фемінізм, про расизм, про гомофобність. Я на жоден концерт ще не зміг попасти. Це ми можу говорити. Це просто відмазка, знаєш. Це біда, вони якось. Ну, от, тобто, я стараюся, ну от, умовно кажучи, минулого тижня, я здається, читав новина, дали перший реальний срок за гомофобність. Але мене, ну, тобто, це важливе суспільне питання, правильно? Важлива проблема. Але мене, я боюсь помилитися, але мені здалося, що от, там двох хлопців побили у Львові, так. Правильно? Бо тим, хто їх бив, здалося, що вони гомосексуалісти. Я думаю, от як може здатися? Ну, от, оце, ну, от,
я про це так само хотів якось прожитувати. Ну, от, тобто мені, якщо щось здається, я теж маю всім зразу давати тягла, бо мені, бачите, здалося. Ну, от, як мусить сказали, бути якась... коли здається, спершу хреститися треба. Навряд чи ці, а хоча, може, ці хлопці перехрестилися і... Ех, з Богом, так. То це знову ж таки, бачиш... Чи стає важче жартувати, коли суспільство стає все більш толерантним? Давай я вернуся до Саса. Так. Вернуся до Саса. Я думаю, просто людина не може потрапити на всі стендап-вечірки, які відбуваються в Україні. Він, напевно, попадає або дивиться... Він загалом про гумор говорить, так. Загалом про гумор, ну, не знаю. Умовно кажучи, ті виступи, на яких я попадаю, там говорять про різний спектр. У нас там в Львів Сіті стендап є дуже різні коміки, які розказують там той же самий Сенч, що розказує про Аличу. І смішно, як на мене. Там є смішні айтішники, які реально в айті. Айтішники, ну тобто, можливо, він, ти розказуєш, я тобі говорю про зріз суспільства, знаєш, ти спілкуєшся з якоюсь певною обмеженою кількістю людей, наскільки би ти комунікабельний не був, і ти маєш якусь думку виключно про них. Так само, як я не можу говорити там про зріз суспільства в гумористичному плані, так само я от бачу виступи оцих людей. Але я буваю на вечірці в одному клубі у Львові. Їх є 5. От для того, щоб якось мінімум говорити про львівський стендап, треба піти на всі вечірки, причому не по одному разу. Подивитися, про що говорять люди, як воно заходить, і тоді мати якийсь певний свій суб'єктивний погляд на ці всі речі. Угу. Толерантність. Суспільство стає все толерантнішим. Важче жартувати, важче вибирати теми. В мене є такого залу. Фу. В мене є про то, знаєш, про то кусочок невеличкий, що я жартую, що от, багато людей кажуть, що ми живемо в нетолерантному, гомофобному суспільстві. І мені було цікаво подивитися на тих людей, як вони жили в 90-ті роки, і що б вони сказали про той час? Да, ми стаємо, ну, все більш толерантними, але від'їдь за 30 кілометрів від Львова. Що як було, так і є. І коли ти... Але це не можна казати, що це проблема тільки виключно українська. Ні, тобто ми були в тих самих Штатах, які вважаються там вершина демократії, і в той же час там Конгрес захоплює тіп з цим, на голові з пір'ям. Тобто це воно дуже все суб'єктивно. Та дуже, ну, в принципі, периферія є всюди. Топ 30. Та тут не периферія, знаєш, ну це люди живуть просто в таких обставинах. От і... Топ 3 стендапери України, от прямо зараз. Топ-3 стендапери України для мене. Віталій Кревінь, це мій кум, який мене дуже потішає. Напевно, Антон Тимошенко. І третій, хай це буде Андрій Сенч. А топ-3 стендапери Львова? Тоді окремо. Це, без цих двох тоді. Без цих двох? Так. Топ. Ой, напевно, Роман Щербан. Так? Максим Кравець і Сашко Лопушанський. Я зараз Сашка не назве, більше Сашко не поїде в турку з тобою. Топ-3 гумористичні проекти українські на Ютубі. Що ти дивишся? Горобина. Горобина, Торонто. То, що я дивлюся, Горобина, Торонто. І я не знаю, чи це можна назвати гумористичними проектами, але Shit I Know Live. Ну, інколи... В них є подкасти, та, але вони смішно. Виходять. А? Інколи в них смішно. Так. Ну, інколи вони мене прям дуже почешають. Я чекаю відповідь від Кріс Косик, коли вона прийде на інтерв'ю. Діма Малєєв обіцяв, що як приїде, то прийде. Топ-3 гумористичні проекти на ТВ. На ТВ? Українському. Я його дуже давно не дивився. Тому мені прям дуже важко щось сказати. Без ліг сміху, імпровізації всяких і так далі. Чого тут немає Льви на джипі? Ще раз. Льви на джипі, чого немає в цих переліках. Чи це не вважати українським все-таки, бо російською мовою? Я не знаю. Я їх дивлюся періодично. Періодично мене теж дуже потішають, але от з того всього, що я дивлюся, то от я вибрав 3. 3 тих, які я дивлюся найбільше і слухаю. Обов'язково редакторка просила запитати. Іра, я запитую, що дає Віа Кіп'яток і куди він буде розвиватися? Віа Кіп'яток дає віддушину, знаєш. Крім того, от є в нас якісь пісні, там, от є пісні, які просто от появляються, да? От зараз ми записали 2 пісні нових, і в нас ще є там 6 інших пісень. І ми думаємо, ну чого би їх не робити? Ну от чого їх не зробити? Якщо ми маємо натхнення, можливість і от такий творчий запал до цього всього. Будуть концерти Віа Кіп'яток? Можливо. Емоційні такі, що з матеріалами. Ми хотіли зробити, знаєш, в нас є
в нас є пісні випускний. Випускний. Більше бісить мою дружину, бо я в травні часто її слухаю. Випускний, весілля, весілля, да? Ще є пісня «Галя, пиши листа до Миколая», потім в нас зараз пісня в роботі, яка називається «Корпоратив», і я казав зробити компакт-диск, чи як це зараз робиться, не знаю, ну, коротше, назвати «Свята». «Свята» – це і свята, і свята, знаєш, от зробити такий, тупо такий на кожне, щоб ці пісні були на свята. Можливо, тур три дні зустрічаєте. В Айпітополі є кип'яток, стендап Тараса Стадницького. Все можливо. Я рідко реагую на якісь опитування в соцмережах, але на твоє відреагував. Так. Якби ви мали можливість провести вечір за столом з пляшкою, закускою, трьома будь-якими особами, історичними, літературними, вигаданими. Тобто був. Для чого це вперше це питав у людей, так. А по-друге, з ким би ти провів цей вечір? Мені було цікаво подивитися, бо цікаво, хто на тебе підписаний і про що думають ці люди, от яке їхнє якесь, знаєш, світобачення. А з ким я? А я, до речі, напевно, і для себе не так, щоб прям визначитися, тому що я в якийсь момент зрозумів, що є дуже багато людей в світі, які би мені були от цікаві. Ці, які колись жили, ці, які зараз живуть, знаєш. І я тобі розкажу, тут мені би треба було дуже добре подумати, знаєш. Тому що в мене є знайомий, якому я задавав запитання, яких би ти 5 кобіт, якщо би ти був на безлюдному острові, 5 кобіт, да, які би ти собі от взяв на безлюдний острів. Він назвав 4 і назвав Ангелу Меркель. І я такий, Ангела Меркель? А там якісь, знаєш, 4 топ-моделі, воно якісь. Він каже, ну я ж би ще мав з кимось поговорити, розумієш? Ну, типу, інтелектуально, не будеш ти весь час з цими моделями, як колись то надоїсть. І от я б до того, я не можу тобі сказати от прямо зараз, тому що до того вибору треба підійти прямо дуже, знаєш, так зважено. Дякую за розмову. Так, спасибі.